Потрібно розуміти, що це не просто олігархічний клан, і це важливо, а це кримінально-олігархічний клан. Тому що він, цей клан, ну, він з 90-х років. Він з 90-х. Він народився в 90-х роках. І це організована злочинність, яка сьогодні легалізувалася у владі. Це люди, на руках яких сотні життів наших громадян. І це не шутка. Це я не шуткую. Це так і є. Це багато людей, особливо верхівка правоохоронців, політиків. Вона це добре усвідомлює, вона це добре знає. Саме сьогодні, я сказав би так, відсотків 90, мабуть, всіх ресурсів, всіх можливостей в Одесі належать одному клану. Якщо б це було кілька кланів, це було б, скажімо так, більш природно для нашої системи. Чому? Тому що була б система противаг. Важелі б розподілялися і не було б монополізації такої серйозної. А сьогодні майже немає ніякої боротьби. Тому що один, єдиний клан, він захопив майже всі можливості в місті. Можливості у вигляді майнового комплексу громади, можливості у вигляді бюджету місцевого, можливості у вигляді впливу на правоохоронну систему, на суди і так далі. Тобто ми маємо сьогодні кримінальну олігархічну монополізацію кількох гілок влади насправді. Це дозволяє робити політичний договір з Києвом, абсолютно. Тобто ми сьогодні насправді живемо, скажімо так, на кшталт середньовіччя. Тобто є центральна влада і дуже серйозні повноваження, які віддані на місця, так скажемо, місцевим князькам. Боротися з цим можна тільки через відповідальність. Потрібно вимагати, потрібно змінювати якість влади і вимагати відповідальності від цих осіб, які захопили владу, які монополізували. Це залежить від громадян, від їхньої активної громадської позиції, в першу чергу. І ми повинні цього вимагати. Якщо ми хочемо іншу якість, іншу якість життя, іншу якість влади, ми повинні це вибороти. Вибороти в боротьбі. В боротьбі з такими от кланами. І дуже важливо, щоб прийшов момент, коли для цих людей настане відповідальність. Відповідальність перед законом. Це дуже важливо. Якщо її не настане, ми підемо на друге коло. Буде інший клан, можливо. Але він буде себе так же поводитись. Він так же буде поводитись до наших можливостей. Вони будуть їх забирати і використовувати для збагачення, для особистого збагачення. Боріться та поборете. Через виховання відповідальності в громадському суспільстві. Я бачу, що еволюція громадського суспільства, вона реально відбувається. І сьогодні рівень еволюції громадського суспільства, він вже на порядок вище, ніж рівень еволюції влади, системи влади. І сьогодні запит у нас є на іншу якість життя. Він є, цього всі прагнуть. Але немає відповідальності влади. Тобто влада на ці запити не відповідає. І ми повинні дуже добре розуміти, що дуже багато, більшість того, що ми маємо, залежить від нас, від нашої реакції на ті чи інші події.